Чи можна взяти кредит у державному банку розміром у 5 мільярдів гривень і не віддавати його? Якщо ви олігарх, то можна. У цьому випуску «Останньої краплі» ми розкажемо вам про схему, завдяки якій український олігарх Олег Бахматюк, власник холдингу «Укрленд Фармінг», вирішив за допомогою суддів, так би мовити, списати з себе борг. Олег Бахматюк. Ви могли вже його чути прізвище через найбільший в Україні хабар. 23 травня 2023 року прокурором САП за матеріалами досудового розслідування НАБУ скеровано до суду обвинувальний акт за обвинуваченням колишнього голови ДФС України Романа Насірова та його радника в одержанні понад 722 мільйонів гривень неправомірної вигоди. Установлено, що протягом 2015-2016 років очільник ДФС України одержав на свою користь та на користь третіх осіб понад 722 мільйони гривень неправомірної вигоди за вчинення дій, пов'язаних із забезпеченням відшкодування ПДВ підконтрольному власнику агрохолдингу Олега Бахматюка юридичним особам у розмірі понад 3 мільярди 200 мільйонів гривень. Мільярдер вже понад 2 роки переховується за кордоном, ухиляючись від проведення розслідування, при цьому намагаючись виправдати свої дії та натякаючи на повернення в Україну з метою погашення боргів своїх збанкрутілих банків VAB Bank та фінансова ініціатива. На даний час практично усі підприємства групи агрохолдингів, що належать Бахматюку, не виконують свої зобов'язання перед кредиторами, як міжнародними, так і місцевими. І далі у матеріалі мова йтиме саме про ТОВ СП «Нива», компанію, що входить до групи «Укрлендфармінгу» Олега Бахматюка. Перед банком «Укрексімбанк» була розпочата процедура банкрутства. І ось навколо цієї справи про банкрутство, тобто якісь дивні речі, так би мовити, відбуваються. Да? Є великий кредитор «Укрексімбанк», в якого десь приблизно 5 мільярдів вимог кредиторських, які підтверджені відповідним рішенням суду. Вони ініціювали це банкрутство, тому що борги не повертали. Да? І суд призначив мене по їх заяві розпорядником майна туди у справу. Державний банк звернувся до суду із заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство ще у липні 2022 року. Та попри те, що згідно із процесуальним законодавством впровадження мають відкрити за 25 днів, цього не сталося. Однак ми більше 6 місяців суд, який розглядав цю справу, суддя, він не зміг вирішити питання про відкриття провадження справи про банкрутство. Ми були змушені заявити відвід. В подальшому цим суддею взяти самовідвід. І лише в лютому 2023 року уже інший суддя Романюк, визнав достатніми документи, які надані банком, для відкриття провадження справи про банкрутство. Після відкриття провадження до справи заявились державні органи. Окрім державних органів, які зазвичай беруть участь у таких справах, до неї долучився ще один дивний кредитор – американська компанія TNA Corporate Solutions LLC із вимогами до ТОВ СП «Нива» у розмірі понад 15 мільярдів гривень. Їхні вимоги сама «Нива» і суд швиденько визнали. Питання в тому, що вони навіть не надали документи, якими підтверджують надання цих 15 мільярдів. Там 600 мільйонів доларів. Тобто це начебто кредит, який видавали ще свого часу якісь інші банки. Там, серед них навіть фігурував і Сбербанк Росії. Да? Тобто це банкіри начебто прокредитували оцю групу компаній «Укрленд Фармінг», а сама «Нива» підприємство, воно поручилося за цей борг. Тільки жодних документів, які підтверджували видачу цих коштів, чи їх неповернення, використання, тобто цього нічого не було надано. Да? Тобто боржник сам визнав ці вимоги в банкрутстві. Цікаво, що компанія резидентства Сполучених Штатів TNA Corporate Solution LLC належить Ніколасу П'яца, партнеру олігарха Бахматюка. Щодо них обох, американський інвестиційний фонд свого часу навіть подавав позов до Федерального суду США зі звинуваченнями у шахрайстві, незаконній передачі активів, рекеті та корупції. 25 квітня 2022 року під головуванням судді Романюка господарський суд Рівненської області повністю визнав вимоги цієї компанії.
В подальшому ця компанія скликала збори кредиторів і вже прийняла рішення про те, що посунути арбітражного керуючого від справи, призначити, вочевидь, більш лояльного до себе арбітражного керуючого. Державний банк, як і розпорядник майна, оскаржили не лише вимоги цього кредитора, а й звернулись з окремими позовними заявами про визнання недійсним цього договору поруки, на підставі якого заявлено компанією 15 мільярдів гривень. Рішення господарського суду Рівненської області визнати кредиторські вимоги – це саме те, що було потрібно боржникові, аби не повертати гроші у державний банк і отримати контроль над процедурою банкрутства. Ця компанія TNA, вона пов'язана, так би мовити, з боржником, з її власниками, заявила ці 15 мільярдів. Суд їх визнав і включив реєстр, тобто вони становлять фактично 80% всіх голосів, які є у кредиторах. І Укрексімбанк зі своїми 5 мільярдами, він стоїть в стороні. Оскаржити цю ухвалу суду взялися і арбітражний керуючий, і Укрексімбанк. Вони подали апеляцію до Північно-Західного апеляційного господарчого суду, і ось вже там трапилося те, на що ніхто не очікував. Засідання відбувалося в режимі відеоконференції. І судді забули вимкнути мікрофони в процесі обговорення підстав щодо, так би мовити, розгляду цієї апеляційної скарги. І там звучали, власне, не юридичні аргументи. Використовувалися аргументи, що компанія, яка заявилася кредитором, є там англійською компанією, що взагалі навіть не відповідає дійсності, оскільки вона американська. Що це може викликати міжнародний скандал, не даючи оцінку тому, що ця компанія безпосередньо пов'язана з боржником. А оскільки судді говорили прямо у залі засідань, а не у нарадчій кімнаті, з цими аудіозаписами ми можемо познайомити і вас. Послухайте, як наші судді вирішують справи. А ці дали типу переведений договір на 100 страницях британського законодавства. Ні, хорошо, що я з цього договору маю? Що я маю підтвердження? Він тобі сказав, договір чинний. Чинний. Ну і все, до свидання. Договір чинний, розрахунок, і все стає. Хай йдуть в британські суди, визнають недійсні договори. Це ж не Україна. Якщо договір укладено британським законодавством, то що? Не передавалися права на ці дії? Ну про що ви говорите? Британія що розрішає договір укласти? Це ж не Україна. Які вони мали платіжки їм давати? Про що вони взагалі говорять? Ну то в Британії зареєстрований договір про передачу прав. Які ми платіжки мали? Що Британія це Україна чи що? Так напишеш, звініть, там хто там господа кому попадет. Ну Україна не Британія не Україна. Ну це наш більший друг, то хто мов? Що наш більший друг права? Як тут зараз послухати нашого друга пошло ж взагалі? Це міжнародний скандал. Вони скажуть, не подав, ти напишеш, не подав платіжне доручення. Це прем'єр мені скаже, які платіжні доручення, так? І що Африка, британські... Агенти якісь. Ну почекай, це... Укрлендфермінг, це що за законодавством Британії. Слушай, то за законодавством Британії, вони, це не фінансове право так побудоване. Зі змісту цієї розмови однозначно можна було зробити висновок, що вони вже склали для себе рішення, це навіть до завершення апеляційного розгляду, стосовно того, що апеляційні скарги і банку, і розпорядника майна потрібно відхилити. Після завершення цієї перерви, безумовно, ми заявили відвід цим суддям. Колегія суддів взяла самовідвід, тобто це вже другий самовідвід суддів у справі про банкрутство СП «Нива». І в подальшому було призначено розгляд цієї справи іншою колегією суддів. Колегії суддів змінили, а значить справа про банкрутство затягується. Тим часом, чи працює нині збанкрутіле підприємство – невідомо. Підприємство насправді володіє великим активом. Це елеваторний комплекс, який знаходиться там у Рівненській області, в місті Дубне. Тобто за умови, що вони контролюють всю кредиторську заборгованість, майже яку є, вони можуть там робити все, що вони захочуть. Тобто здавати його в оренду. До речі, там в процедурі банкрутства був ще один епізод. Вони здали його в оренду також пов'язаній компанії, яка є учасником Ниви, за 50 тисяч гривень. Таких цін не те, що просто немає, це задарма.
Щоб перевірити, чи працює елеваторний комплекс у Дубне, відправилися і ми. Але двері зачинили у нас перед носом, а представник компанії втік, навіть не назвавшись. Вам краще звернутися за офіційною адресою підприємства та отримати інформацію, яка вас цікавить, та й все. Але ж офіційна адреса цього підприємства, яка зареєстрована, власне, на U-Control, вона ось ця. Ну, я вам коментарі будь-які давати не можу, але вам краще для того, щоб потребувати будь-яку інформацію щодо діяльності підприємства, звернутися все-таки на офіційну юридичну адресу. І все. А хто ви? Ну, я представник компанії. Якої? Але офіційно давати будь-які пояснення я вам не можу. А якої компанії? Укрленд Фармінг? Я представник компанії елеватора, тієї компанії, яка є власником елеватора. Але будь-які пояснення... Нива. Ви представник компанії Нива? В тому числі компанії Нива. 4 липня представники банку Ниви та TNA Corporate Solutions LLC зустрілися у Північно-Західному апеляційному господарському суді, під час якого представник американської компанії вимагав виносити вирок відповідно до англійського законодавства, бо саме там нібито укладався договір про позику розміром 15 мільярдів гривень. То яким конкретно законодавством Англії, Великобританії ви керуєтесь, коли ви включаєте всі вимоги до однієї черги і не розмежовуєте неустойку і основний борг, скажімо так? Конкретно яким законодавством ви керуєтесь? Я не можу назвати конкретний закон, оскільки я не є професіоналом в англійському праві. Ну, ви зауважуєте, а ми маємо перевіряти. Те, що ви, на що ви посилаєтесь, ну, що ми маємо тоді перевірити? Ми також не є фахівцями, але хоча б знали, в якому напрямку діяти. Зрештою, на вимогу банку та колишнього арбітражного керуючого Олександра Ткачука суд таки постановив американській компанії надати оригінали документів, які вже були залучені до справи, аби детальніше з ними ознайомитися. Наступне засідання мало відбутися наприкінці липня, але знову ж, за дивним збігом обставин, змінився склад суддівської колегії. Враховуючи те, що лише сьогодні ми взяли цю справу в своє провадження, і двоє членів колегії фактично не вивчали цю справу. Відповідно, є необхідність, мабуть, є необхідність така, ми так порадилися, відкласти розгляд цих двох апеляційних скарг. Через це засідання знову перенесли і справу продовжують затягувати. Тим часом представник TNA Corporate Solution LLC та представник компанії Нива, попри те, що вони боржник і кредитор, виступають у суді єдиним фронтом, як справжні партнери. Та й щодо коментарів журналістам, позиція у них однакова. Ось, зокрема, як реагує на камеру адвокат компанії-боржника Михайло Чуднов. Ви представник компанії Нива? Я вам щойно пояснив, ні. Ну, ви офіційний представник, правильно? Я добре, я офіційний поясник. Якщо я побачу, буде якесь відео, я буду відповідно до закону діяти. Я адвокат і прошу врахувати мої права. А які ваші права в цьому випадку? Я можете їх передати? Я надавати консультацію. Ви не надаєте мені консультацію, ви говорите про справу, в якій ви берете участь, пов'язану з державним... Я продовжувати з вами розмову не буду. А це вже представник нібито американської компанії Олег Маковей. Він тікає від преси, щоб не відповідати на питання, чи є у його компанії документи про передачу 15 мільярдів підприємству Бахматюка. Та як саме вони планують проводити процедуру банкрутства в Україні за невідомо яким англійським правом та й взагалі. З якого дива українська та американська компанії укладали договір згідно із законодавством Великої Британії. Дивина та й годі. Ти в судове засідання все почуєте, які тут коментарі. Ну так ми були в судовому засіданні. Ну, ви ж все почули. Ні, ми не все почули. Ми, наприклад, хочемо поставити питання. Я вас прошу, послухайте. Я вам навіть не буду ні грубити, нічого. Наша позиція вся викладена в процесуальних ухвалах. Ви ж можете відкрити реєстр і все побачити. Ну то читайте, там все написано. Тож, поки у цій справі продовжують мінятися судді, компанія-партнера Бахматюка має 80% впливу на те, як саме розподілятимуться активи боржника, тобто підприємства «Нива».
І для цього вони вже змінили арбітражного керуючого на лояльну для себе людину. Тим часом Державний банк продовжує боротися за свої права.